У Миколаївській міській раді застосували новий спосіб відстеження електронної черги. У Заводському районі відбулися змагання стрибоцтва серед школярів. Вітаю в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Електронна черга через QR-код та додаток Viber. Департамент надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради запустив чат-бот, який відстежує стан черги. Ну, по Viber-у просто просканувати його, можна, так? Да? Отлично, дуже швидко. Спасибо огромное. Спасибо. Тетяна Стразіна – приватний підприємець. До центру надання адміністративних послуг звернулась, щоб змінити місце реєстрації свого бізнесу. Поки там підійде моє місце, да, я можу займатися десь тут близько, займатися своїми справами. Написали, що номер талона мій, яка послуга, да, і місце по моїй очереді, номер 3. Я думаю, що це хвилин 10 займе часу. Дуже добре. Це добре, що так зараз є. Стати в чергу через чат-бот можна за будь-якою послугою Центру з надання адміністративних послуг. А ви підходите, отримуєте талон. На талоні за допомогою камер смартфона скануєте QR-код, який є внизу цього талону, і натискаєте бот-клієнт і почати. І сканується цей QR-код і розпочинається проходження вашої черги у цьому процесі надання адміністративних послуг. Перше сьогодні скористався чат-ботом Сергій Притуленко. Хлопець прийшов отримати довідку про відсутність у нього приватної земельної ділянки. СМС у мене прийшов із номером талона і послуга, яка мені буде надаватися. І поточне місце в черзі. Як завжди, черга дуже багато часу займає і зазвичай люди не дуже чесно себе поводять в чергах, але з цією функцією можна дотримуватися черги і не мати ніяких лишніх проблем з людьми. Записатися для отримання послуги можна як на поточний день, так і на наступні. У нас є попередній запис черги, але приходити всі ці смс-повідомлення будуть у день звернення громадянина. Якщо він записався на тиждень наперед, то він приходить на зазначену дату, зазначений час, і тоді вже починає працювати цей бот-клієнт. Сервіс «Чат-бот» надсилає повідомлення, в яких зазначається лише місце в черзі. У нас на послугу одну приблизно йде 15 хвилин, але деякі послуги можуть займати і 5 хвилин. Тобто людина може розрахувати, якщо у неї перед нею там 3 людини чи 2 людини, це приблизно буде півгодини або 45 хвилин. Нагадаємо, 26 вересня департамент з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради запустив чат-бот, який відстежує стан черги. Станом на 10 жовтня чат-ботом скористалось 867 людей. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На стадіоні «Юність» школярі змагалися у триборстві. Кидали гранати, стріляли та підтягувались на перекладині хлопці Заводського району. Змагання приурочили до Дня захисника України. 16 команд по 6 учасників – це учні 9-х, 10-х, 11-х класів. Такий захід на стадіоні «Юність» влаштовують щороку. Мета – патріотичне виховання. Перший напрямок. Коли ти сюди перший раз приходиш, то, ну, тут весело і тут навчаєшся тому, що, можливо, в житті потім тобі знадобиться. Тому якось вже на постійній основі я тут. Я учень 12-го класу. Так, зараз ось тут ось змагання з прикладного триборства. Дуже допомагає потім виховати якийсь патріотизм, тому я тут, так би мовити. Сидячи, заряджай, по готовності, залікуй вогонь. Все, пішли.
На 35 метрів після стрільби кинув муляж осколкової гранати F1 Володимир Кривошей. Я вирішив взяти участь, тому що був відбір від школи, і я потрапив в нього. І я змагався з різними учнями з різних шкіл. Було стрільба по мішеням та метання гранати. Команди учасників привели викладачі захисту вітчизни. У нас є предмет «Захист вітчизни», де є розділ «Загальна фізична підготовка», де є розділ «Вогнева підготовка». На вогневій вони стріляють з пневматичних гвинтівок, на загальній фізичній підготовці – це підтягування, це метання гранати. Молодші класи, яких нема предмету «Захист вітчизни», вони ходять на гурток «Захисник України», а також гуртки «Влучний» та «Юний стрілець». По-перше, для юнаків це загартування до майбутнього життя і, можливо, підготовку до служби в Збройних силах, як майбутніх захисників вітчизни, по-першу чергу, і набуття життєво необхідних навичок. Перше місце посіли хлопці 57-ї школи, друге – учні 2-го ліцею, третє – команда з 31-ї. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Далі в ефірі прокидайтеся разом з Оленою Клепою та Тетяною Макушевою. Зустрінемось о 8:30.